Вітаю вас на каналі «Жизнь колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 10 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2.1 ДАК. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, особливості аверса монети, реверса, розглянемо всі різновиди та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, 10 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні, має вагу 1,7 грама, діаметр 16,3 мм, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові. Що ж до тиража, то тираж даної монети складає приблизно 500 мільйонів екземплярів. Для того, щоб визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам обов'язково треба знати три сторони. Це аверс монети, реверс та гурт. Саме ці три складові можуть нам вказати на штамп монети, з якого ми орієнтуємося на різновид та ціну. І, як я сказав, сьогодні ми з вами визначимо штамп 2.1 ДАК. Перед тим, як визначити штамп монети, ми розпочнемо розбирати аверс штамп 2.1. Які він має особливості та як його визначити. Перед тим, як визначити штамп 2.1, ми маємо визначити штамп 2 та його охарактеризувати. Штамп 2 характерний тим, що середній зуб тризубця, він гострий та вузький, тобто без потовщення у верхній частині. Листя рельєфні та знаходяться в різних площинах. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата 1992 приближена до канту та віддалена від герба монети. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп 2. Штамп 2.1 має такі особливості. Ми дивимося на відстань між крайніми остями. В штампа 2.1 відстань складає від цієї ості до цієї складає 12 мм або 1,2 см. П'яте та сьоме зерно третього колоса, вони розімкнені. Ось саме ці два колоса. А третя частина нижнього колоса, вона має форму дуги. Ось саме тут ми можемо бачити дугу. Саме такі особливості по каталогу ІТК має штамп 2.1. З аверсом ми розібралися, тепер можемо переходити до визначення реверсу даної монети. На даний час нас цікавить реверс штампу ДА. Які він має особливості? Штамп ДА характерний тим, що грона номер 2 має форму малого тупоугольного трикутника. В громі номер 1, 8, 7 та 6 немає отростків, що підходять до ягод калини. От саме такі особливості має штамп Д. Штамп же ДА ми можемо охарактеризувати так. В гроні номер 3 та гроні номер 6 по 6 ягод. Верхня ягода грони номер 6 знаходиться на одному рівні з одиничкою номіналу. Можемо наглядно також це все побачити. В народі даний штамп ДА називають шестиягодним, так як монета має по 6 ягод в 3 та 6 гроні. От саме такі особливості має штамп ДА. Ми з вами визначили тільки що штамп 2.1 ДАК. Літера К в кінці штампу монети говорить нам про те, що у монети гурт має крупну насічку. А так як він рифлений, то крупна насічка йде по всьому колові монети. Зі штампом розібралися, тепер нас цікавить ціна даної монети. Якщо ви знайдете 10 копійок 1992 року, які мають штамп 2.1 ДАК, ціна монет на даний час складає від 300 гривень до 700 гривень в залежності від стану. Тобто, якщо ви знаєте монету в обіговому стані, звичайно, ціна монети складає автоматично 300 гривень. Проте, якщо ви знаєте монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто була випущена Національним банком та не була в обігові, ціна даної монети автоматично складе від 500 до 700 гривень. Також треба дивитися на варіанти. Отже, з
Монетою ми розібралися, на що я ще хочу звернути увагу. В 10 копійках 1992 року ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Проте, якщо ви знайдете 10 копійок 1992 року, що виготовлені з немагнітної сталі, магнітної сталі, нержавіючої сталі, покритої латунню, міді, алюмінія чи срібла, ціна монети буде складати автоматично від 10 тисяч гривень. Так як це є пробна монета, випускалася дуже малими тиражами та має дуже великий попит між колекціонерів. От чи не таке, треба звертати увагу. Також звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знаєте 10 копійок 1992 року, які мають відношення аверсу до реверсу, таке як перед вами, це звичайна монета. Та коштує ціну, яку я назвав раніше. Якщо ж ви знаєте монету, що має поворот аверса до реверса на 90 градусів, ціна даної монети автоматично складе від 1000 гривень за один екземпляр. Якщо ви знайдете монету з поворотом на 180 градусів, ціна монети складе від 3000 гривень в штампові 2.1 ДАК. Отже, обов'язково на це потрібно ще звертати увагу. Якщо у вас залишили запитання по тому, як визначити штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп 2.1 ДАК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, скидайте фото. А в наступному відео ми з вами поговоримо про 10 копійок 1992 року, штамп 2.21 ВАМ. Дуже цікава монета, тому обов'язково підпишіться та чекайте випуску нового відео. Отже, всього найкращого, а зараз, як завжди, швидко покажу, як ми можемо визначити штамп 2.1 ДАК. Спочатку ми визначаємо, що це штамп 2. Він характерний тим, що тризубець він тонкий та гострий. Штамп 2 ми з вами визначили, тепер ми маємо виміряти відстань між крайніми остями. Відстань має становити 12 мм або 1,2 см. Штампом 2.1 ми розібралися, переходимо до реверса. Ми бачимо, що у гроні номер 3 та гроні номер 6 по 6 ягод. Ми автоматично бачимо, що це монета, яка має штамп ДА. В народі називають її шестиягодник. Отже, же штампом 2.1 ДА ми розібралися. Літера К вказує те, що монета має крупний гурт. По всьому колу монети, так як гурт рифлений. От саме такі особливості має дана монета. Залишаю зараз пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно ознайомилися з цією монетою. Якщо будуть запитання, чекаю їх в особисті повідомлення. Тож, всього найкращого!